Добрий день чи добрий вечір, кого як. Це канал «Я і мої кози», і звати мене Люба. Кози мої їдять, тільки хлапання чути, як вони їдять. Вже мала привикла, що вона тут має стояти, ну і ті вже попривикали. От. Зараз вони доїдять пиття своє, і я їм принесу віників. Бо щось вони не хочуть добре сіно їсти. Скучились за віниками, мабуть. Я нині не давала їм рано, ні в губіт не давала, сіно дала. А вони, бачу, сіно в губіт дала, вони оставили багато. В годівницях сіна є, ну я їм дам віників. То вони тоді ще до ранку, може, й доїдять сіно. Це такі справи. Зараз я покажу, які в мене віники. Як я даю козам їсти їх. Оце такі справи. Хоча вони не є голодні в мене. Вони на голодних не похожі. Якби їсти хотіли, то вони б з тим сіном справилися. Дай малята. Барачка їсиш? Зараз я покажу, як вони всі їдять. Поки я поставлю паузу. А тоді вам покажу. От. Оце такі в мене. Ну, фокусуйся. Віники. Це якийсь клен в мене. От, це от граф є, ще десь в мене липа є, от, о, вже козенята тягнуть, ай, знайшли, дивіться, знайшла листочка, ай, дістала листочка, ай, як ми листочки любимо, я їм заложу за драбинку листочки, от, віники я зв'язую, от, резинкою звичайною, на бантик. Резинкою саме лучше зв'язувати, бо я пробувала всім. Но резинкою саме краще зв'язувати, бо віник підсихає, підтягує резинка його і він не розлітається. Бо як кикаю ниткою чи так чим, то... Ой, Боже, як так от трошки притіняти, чи як буду вже відбось де. Виключу, буде темно. Твіники зелені, таке листя гарне. Вони під стріхою в мене сохли. Оце такі справи. Це такі діла. Оце таке я їм даю. Зараз я положу їм віник і покажу, як вони з радістю їх наминають. Зараз покажу, як я даю. Ой. Ось такі віночки. Завеликі. Тим даю менше, бо вони дуже першому віники їдять. Не хочуть добрі місця. От. Но ті всі лідні часу не мають. Ну, на всіх них я розділила 9 віників. От. Всім їм дала. 9 віників. Не до ранку з ними справляться. Бачите, як вони працюють? От. Чекай, не витягуй за драбинки. От. Ну, а це так вони їдять, знаєте, вам ще грабових трошки. От. Оце такі грабові, кленові, там що в мене є липові, з липовим цвітом. От, пару штук березових, бо я там того року зробила багато березових. А вони не дуже хотіли березове листя їсти. Такі гарні зелені були віники, але не дуже. Оце вони в мене так їдять такі цукерки, як я кажу для них, цукерки. Оце такі справи. От. Так що, кому було моє відео корисне, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, задавайте питання в коментарі. До зустрічі в слідуючому відео. Заходьте, підписуйтеся, всім відповім взаємності. До зустрічі. Па-па-па-па.